Гробницю віком майже 4,5 тисячі років знайшли поблизу єгипетської столиці на плато Гіза. Археологи вважають, що усипальниця належала жриці Хетпет, яка жила за часів правління 5-ї династії фараонів і була близькою до тогочасної еліти. На стінах збереглися зображення полювання та риболовлі за участі самої жриці. Поки що вчені розкопали менше половини споруди. Знахідка привабить ще більше туристів, сподіваються влада Єгипту.